Ще вчора було перекрито рух на шляхопроводі над залізничною колією по вулиці Житомирській, де проводили ремонт дорожнього покриття, а уже день другий по гладенькому полотні, не зменшуючи швидкості та не минаючи ніяких ям, може безперешкодно рухатись різногабаритний транспорт. Нове асфальтове полотно, ремонт шляхопроводу місту обійшовся у майже 300 тисяч гривень. Наразі триває ямковий ремонт центральної вулиці Бердичева Житомирської. У планах на найближчий місяць, зі слів заступника міського голови Сергія Онофрійчука, вулиця Одеська, колишня Котовського, Данилівська, раніше Фрунзе та Шевченка. На вулицях Червоній і Олександра Пителя ремонтні роботи доріг на стадії завершення, а от на вулиці Олександра Венгера мають незабаром розпочатись. Ремонтні роботи здійснює товариство «Шляхово-будівельне управління номер 35. Нагадаємо, ще минулоріч у Бердичеві запланували відремонтувати і привести до належного стану вулиці, які носять імена героїв.